Поглиблення євроінтеграції і цілковиту підтримку України Латвією говорив її президент із прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. Київ та Рига також підписали меморандум про співпрацю в агропромисловому комплексі та про взаємні інвестиції. А на круглому столі за участі Войоніса та Яценюка йшла мова і про важливість радикальних реформ в Україні, про децентралізацію та лібералізацію візового режиму з ЄС. Латвія – наш партнер. Ми сподіваємося на вас в процесі лібералізації візового режиму. Ми працюємо над всіма технічними питаннями і розраховуємо, що український парламент підтримає необхідні закони для того, щоб лібералізація відбулася. Ми підтримуємо Україну на шляху до євроінтеграції. Латвія чітко стоїть на позиції підтримки незалежності та територіальної цілісності вашої країни. Ми будемо наполягати на продовженні дії санкцій щодо тих, хто порушує ці норми.